Житловий комплекс Гайд-Парк від Ріал. Велнес-резиденція. Старт продажів. Британський The Economist пише про те, що протягом липня відбувалися таємні контакти між Україною та Росією, які наблизили обидві сторони до розуміння, як можна заморозити війну. Однак переговори між російським диктатором Путіним і Віткофом, спецпредставником Трампа, все змінили. Після візиту спецпосланця США до Москви 6 серпня на адресу України прозвучала низка нових територіальних вимог, які є нездійсненними. Ну а Трамп зараз же хоче швидкої мирної угоди і зустрічі Зеленського з Путіном протягом тижня. Про це вже пише Bloomberg. Під час телефонної розмови президент США заявив Зеленському та лідерам Європи, що він відкритий для участі Сполучених Штатів у забезпеченні гарантій безпеки, про що ми вже раніше чули. Ну і також в цій же розмові він заявив, що хоче якнайшвидшої угоди і буде закликати Україну погодитись на неї з метою проведення зустрічі Путіна і Зеленського уже цього тижня. Як повідомляє інше видання, і в даному випадку німецький таблоїд Bild, Володимира Зеленського перед майбутньою зустрічю з президентом Трампом у Білому домі консультували британські дипломати. У такий спосіб Лондон намагається уникнути повторення перепалки, що сталося в овальному кабінеті в лютому цього року між Трампом, Зеленським та Джей Ді Венсом. Ключова роль у підготовці Зеленського до складних переговорів із Трампом, як зазначає Більд, належить Джонатану Пауеллу, колишньому главі адміністрації Тоні Блера і нинішньому раднику з безпеки прем'єр-міністра Кіра Стармера. Ну, а видання Axios розкриває подробиці того, що одягне Володимир Зеленський на сьогоднішню зустріч із Дональдом Трампом в овальному кабінеті. І, зокрема, з такими запитами, як повідомляє видання, звертається до української влади безпосередньо американська сторона. І фактично ми бачимо наступну публікацію. Президент Зеленський планує вдягнути на зустріч з президентом Трампом в овальному кабінеті чорний піджак, стилізований під діловий костюм. У схожому одязі він був і на саміті НАТО в Нідерландах, можна пригадати. За даними, знову ж таки, Axios, Білий дім запитував українських чиновників, чи одягне Зеленський костюм на зустріч із президентом Трампом. Одне із джерел Axios зазначило, що у Вашингтоні хотіли б, аби Зеленський також вдягнув краватку. Бачите, на таких речах акцентують свою увагу американські урядовці зараз і члени адміністрації Трампа, замість того, аби вирішувати, у який спосіб забезпечити справедливий мир для України, а не просто повторювати забаганки кремлівського диктатора Путіна. Ну, але маємо, що маємо. Знову ж таки, розуміємо, що питання гардеробу Зеленського дійсно в фокусі уваги, оскільки в лютому під час суперечки в Білому домі на адресу Зеленського лунали закиди про відсутність костюма тоді від протрампійського журналіста. Ну і це фактично стало зрештою теж предметом суперечок і перепалок. І вже навіть пізніше, коли відбувалися зустрічі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом от у Ватикані, можна пригадати, то тоді, як писала західна преса з посиланням на своїх свої джерела, що дійсно, як і сам Дональд Трамп, так і члени його команди були задоволені, що Зеленський уже, як тоді писали, виглядав як нормальна людина і був одягнутий в костюм, чорний костюм у Ватикані. Так само можна пригадати, як виглядав Володимир Зеленський на похороні папи Римського. Ну що ж, повторюсь, на превеликий жаль, саме на такі речі звертають увагу наші американські партнери, замість того, аби дійсно опікуватися суттю самих переговорів і потенційної мирної угоди між Росією та Україною. Що нас найбільше цікавить, це, звісно ж, гарантії безпеки. Зараз найчастіше можна почути обговорення аналогу 5-ї статті НАТО, але поза межами Північно-Атлантичного альянсу. І це, мовляв, те, що Трамп готовий запропонувати Зеленському. Але тут знову ж таки питання в довірі і питання в тому, як
насправді можуть працювати ці гарантії у той час, коли навіть союзники по НАТО не впевнені, що Сполучені Штати захистять їх у випадку російської провокації чи нападу. Тим часом на фоні сьогоднішньої зустрічі з'являються ще цікаві матеріали. Теж видання Axios, про яке ми вже сьогодні згадували, пише про вже нові деталі зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Як повідомляє медіа, Трамп насправді був на межі зриву тамтешніх переговорів, коли Путін захотів всю Донеччину. І через це Трамп був готовий навіть достроково завершити переговори із російським диктатором Путіним. Згідно із матеріалом, опублікованим виданням, на Алясці Путін висунув максималістські вимоги щодо українських територій, зокрема щодо Донецької області, де нині Росія контролює приблизно 75% території. Путін вимагав, що хоче отримати контроль над всією областю, і в якийсь момент він був настільки непохитним у своїй вимозі, що Трамп готовий був перервати ці переговори і завершити їх. Як цитує слова Трампа видання, якщо справа в Донецьку і якщо немає жодних поступок, то нам не слід це затягувати, сказав один із співрозмовників, навівши безпосередньо пряму цитату слів американського президента. За повідомленнями, після цього Путін начебто відступив від цієї своєї вимоги. Оцінки американської розвідки при цьому, як пише видання Axios, щодо сили Росії різняться. За однією із них, і це те, що, очевидно, в Трампа лежить на столі, так от, за однією з цих оцінок американської розвідки, Путін міг би захопити всю Донецьку область до жовтня. Ну, відверто кажучи, це виглядає дуже дивно, бо ми знаємо, що росіяни вже 12 років просуваються на Донбасі, і тут чверть усієї території, за оцінками американської розвідки, начебто, росіяни могли б захопити буквально за 1,5 місяця. Ну, але все ж таки інша версія і інша оцінка американської розвідки прогнозує значно важчий і невизначений процес в цьому питанні. Ну і треба сказати, що багато незалежних оглядачів, в той же Американський інститут вивчення війни, можна пригадати, який пише, що Росії і Кремлю знадобляться роки для того, аби окупувати повністю Донецьку область.